что было. И знает молодость о том, закон природы изменить не в силах. О, мать природа, подожди, дай порезвиться понарошку, хоть и мыслями уйти в те дни, и в юности побыть немножко. Пошли расслабиться в компании сожжей. Об'єдналися, заспівали, зіспівалися, ще й станцюємося. А я вам бажаю, щоб поруч з вами були найдорожчі в вашому серці люди, які люблять вас і яких люблять ви. Коли ти поряд? Для вас, дорогі жінки!
поряд сонце яскравіше, коли ти поряд на душі тепліше, коли ти поряд все навкруг сміється, коли ти поряд нам все вдається, коли ти поряд космос літаю, коли ти поряд все тобі прощаю. Сонечна кольору пара.
цьому році вони отримали звання зразкового дитячого хореографічного колективу. Керівник Олена Перлова. Ви знаєте, коли дивишся, ну, всі сидять мами, жінки, чоловіки, все, що ми робимо, все ми робимо для дітей, ми радіємо за них. І ви знаєте, я вам чесно скажу, я сьогодні щаслива, що в цьому ж таки році, у 18-му, ну, ви знаєте, ще літа не було, значить ще цей рік. Звання зразкового також отримав наш духовий ансамбль «Вітограй». І це теж дуже-дуже радує. Це наші перлинки, це наша гордість. І ви знаєте, коли приїжджав сюди Ніколо Петраш, та й ми тільки що мали змогу переконатися в тому, що це дійсно діти вже працюють на рівні професіоналів. Вони не чули музику, вони не бачили артиста, але вони стали і разом з ними підтанцювали. І досить таки непогано. Я хочу сказати спасибі, спасибі. Тут сидить ось Наталя Сергіївна. Наталя Сергіївна, я вам дякую за ваших таких прекрасних вихованців. Звичайно, ми їх, чесно кажучи, дуже часто ж уже ж привлікаємо, але нам так хочеться похвастатися, нам так хочеться показати, що Семенівка – це всі ми з вами, і що тут живуть нормальні, розумні, порядні люди, у яких є талановиті, розумні і найкращі діти. Тому спасибі всім. Ну, ви розумієте, що поки артиста щось робить, да, треба паузу заповняти. Ну, всі ми люди талановиті, швиденько, бистренько, і вирішили, що цю паузу буду заповняти я. Я хочу подарувати вам пісню. Я вже говорила, що скільки я житиму, скільки виходитиму на сцену. Я в моєму репертуарі, вона буде завжди, бо цю пісню дуже любила моя мама. Я думаю, вона подобається багатьом людям. І називається вона «За сінніми туманами».
зараз докажу, що вони професіонали. А ви знаєте, що я буду співати? Не баяністи, не вгадали. А ви баяніст хочете танцювати? Так, нема. А ви ж вийшли оце. Ви поняли? Що співатиму, не танцюватиму. Ну що ж, пробуємо. Полетімо. Yeah.
ніколи не кружило вороньо, так називається пісня. Одна із перших, яка прозвучала на радіо «Шансон». Тому підтримайте мене, так, музики!
Продолжение следует...
Україну свою, я люблю Україну
люблю Україну свою. Але як би не звалася доля, я люблю Україну свою. Священна вона і священна, я в колонії музику п'ю. І одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Здоров'я. Піджак мухи, це капець. О, старався, понятно.
Оксан Фурор. Чи мені Олена Пеклова. Взагалі, ви знаєте, це велика дружна родина. Раніше називали комуни, зараз у нас дуже велика родина. Через те, що якби ви бачили, скільки, оце скільки тут на сцені, скільки там мам, і так, і всі хвилюються, і всі дивляться, і всі переживають. І я завжди говорю, що там, де є отаке відношення дітей до батьків, батьків до дітей, виростуть справжні хороші люди. Через те, що немає більш важливішого вкладення, як вкладення в дітей. Це наше майбутнє, це наша зрілість, це наша старість нарешті. І тому вона повинна бути, знаєте, такою доброю, щирою. Ну і звичайно, як би там не було, ми хочемо сьогодні подякувати. Я завжди говорю, що вони досягають таких вершин. А земляки, бо це хороба, це майже родичі, да? І як добре, що Хорольська земля, наша Полтавська земля, дає Україні, дає світу таких прекрасних людей. Крім того, що він порядна людина, знаєте, як казав Ніколай Петра, що є застужені, є які вони, і народні, да? Яких сюди не заманиш у село. Ці люди, вони дійсно заслужені артисти України через те, що вони, в першу чергу, вони доступні до кожного з нас. Не кожен може поїхати в Київ, не кожен може поїхати на стадіон і вивели. Запам'ятайте, я розумію, що ви виступаєте на одній сцені з дуже великими людьми, талановитими. Це дійсно гордість наша. Але отакої щирості, отакого добра, отакої сердечності можуть бути тільки отут між простими людьми, між простими роботягами. Сьогодні тут на вас дивиться дійсно об'єднана громада. Тут є представники і Семенівки, і Веселого Подолу, і Вереміївки, і Степанівки, і Липнягів, і Товстого. І вони сьогодні всі наскільки відпочили. Через те, що це не просто жінки. Це дійсно жінки, оті пахарі, які вдома огороди, корови, ну, спасибі Богу, що ще сніг на дворі. Ну, скоро. Дякую вам, дійсно. Ти хочеш сказати, що ти на городі ходиш? Я народився в селі, я все це пережив. А, ну слава Богу, хоч на городі ж не ходиш? Зараз ні, на стадіоні. Ви бачите? І так, ваші оплески. Заслуженому артисту України Олексію Бабарі! Спасибо, дорогі! Спасибо вам! І сьогодні, поки Інна Іванівна ходила десь за кулісами, а Олексій вітав тебе з днем народження, мій дівчин. Ти чула, так? Відробляй тепер. За вашу ту енергетику, яку ви йдете по залу і роздаєте від себе оці флюїди енергетики, нехай завжди вас в житті будуть ті стимули присутні, які заставляють вас виглядіти саме так, співати саме так, дарувати людям радість саме на такій ноті. Нехай вам воздається щирість, яку ви посилаєте в зал щоразу, коли знаходитесь на сцені. Нехай поряд з вами будуть ті люди, які тільки заряджатимуть вас, як говорила Людмила Польна, на отакий позитив шалений для всіх нас. Дякую. Дякую вам. I
бачу всі страждаю. Ваші чоловіки, ваші кохані!